Друзі, привіт! Мене звати Паша, ви на каналі Став, і сьогодні ми продовжуємо серію роликів із виробництва. Ви написали дуже багато коментарів про даний процес, і ми, звичайно, до вас дослухались. Тому сьогодні показуємо, як виготовляють рюкзаки Став. Отже, перший етап полягає в тому, що дизайнер створює модель рюкзака. Якщо вона узгоджується, то ескіз відправляється конструкторам, вони створюють лекало, і лекало відправляється в розкрійний цех, де, в принципі, ми зараз і знаходимося. Коли тканина потрапляє сюди, вона нашаровується, відрізається, далі на неї накладається лекало, і цей матеріал вже переходить до розкрійника, і він вже розрізає ось такі деталі. Після розкрійного цеху деталі потрапляють в швейний цех. Тут вони комплектуються і відправляються на пошив. Зараз ви можете поспостерігати за тим, як пришивають стропу до лямки. Рюкзак складається з багатьох деталей, які між собою потрібно зшити, і зараз ми ці моменти покажемо. І ще покажемо тобі один цікавий станок – стропоріз. Він необхідний для того, щоб розрізати стропу необхідної довжини і при цьому одразу її запаювати, щоб вона не розпускалася. От при натисненні цієї кнопочки ти зараз все побачиш, як відбувається. Слухай, натрапив на тестову модель месенджера, і тут я просто в шоці, скільки є деталей в ньому. Тобто я думав, що рюкзаки важко зробити, а месенджер виявляється ще важче. Тут скільки внутрішніх кишень, маленьких різних дрібниць, деталей, тримач для ключів. Коротше, слухай, Вадим, давай зробимо випуск, де ми месенджер розріжемо і покажемо, як він виглядає. За моєю спиною знаходяться деталі, з яких згодом зшиється готовий рюкзак. Ну що, я сподіваюся, тобі сподобалось, і в кінці традиційний конкурс. Твоє завдання – бути підписаним на наш канал, поставити лайк цьому відео, а в коментарях написати, який би ще процес ти хотів би побачити. Ми оберемо трьох переможців, які зможуть обрати будь-який рюкзак із нашого асортименту. Я бажаю тобі удачі, бувай! І ще. Сьогодні ми з виробництва візьмемо один рюкзак і проведемо над ним тест-драйв. Але це вже буде в наступному відео. А тепер точно все. Бувай!